В аеропорту Бориспіль СБУ затримала екс-заступника міністра економіки. Колишнього чиновника підозрюють у державній зраді. Він нібито нашкодив обороноздатності України. СБУ встановила, що цей посадовець та чиновники двох держпідприємств уклали з іноземною компанією збитковий контракт із виробництва артилерійських снарядів на понад 16 мільйонів доларів. Однак обладнання іноземців в Україну не постачали, а авансовий платіж переказали на офшорні рахунки. Служба безпеки не називає прізвища цього чиновника, але посаду заступника міністра економіки, який, власне, координував діяльність із реалізації держзамовлення, обіймав Юрій Бровченко.